Я не розумію, чому люди завжди шукають способи розслабитись, замість того, щоб почати шукати способи не напрягатись. Я досліджую це питання вже більше 3 років, і сьогодні готова поділитися з вами своїми секретами. Я не випала з реальності і розумію, що життя важке і бентежне. Але важливо те, як ви на нього дивитесь. Якщо ви будете думати, що вам необхідно напружуватись для того, щоб його жити, ви, звичайно, і будете потім шукати способи розслабитись. І зазвичай ці способи розслабитись, вони не йдуть зсередини вас. Це дуже часто виливається у звички, якісь незрозумілі хаотичні дії і відпочинок, який вас не наповнює. Але якщо дійсно всередині себе відчути це бажання жити в легкості і не напружуватись, всі ваші внутрішні ідеї будуть виливатися із вашого стану, і ви почнете проявлятись. І повірте, це неймовірний стан. У себе на сторінці розказую, як стати проявленими, успішними і реалізованими в легкості. А більше корисної інформації у мене в Телеграм. Обійняла.